Васнецова 6, всі тут. Молодці, молодці, все правильно, так треба робити. Міліціонер, я! Рот закрий, блядь! Ты скажи спасибо, что милиционер, а не таксист. Валера, ты смотри. Кто там бегал во дворах? А вы не бегали тут ниже. Зачем? Кто же даст такого будет? Кто же будет? Та салон, який салон, блядь? В багажник, нахуй. Москва. В багажнику. Не він, блядь, оцей? Оце, що на заправці, блядь, на вогні, блядь. Це не те, що кучекло. Та це ж, блядь, наші фото. Вони в телефоні. А чим я голову піднімав? Та бейте, шуми, а? Бейте. Підніми лицо. Та він, сука, блядь. Та ми тут бейте, не підера. Їбало закрой. Закрой, блядь. Ось, він є. А ну, Коль, дивись. А ну, казав, ти дивись. Ні, ні. Пічем нахуй, а? Ти привлікав тебе? Ні. Ні? Там ще кін десь. Що, кінець, кінець? А чого? Ні. Ні. Суки, блядь! Поняти нахуй! Зюбай! Зюбай! Подверніся, хлопці. Нахуй! Молодці, молодці. Гандон. Все? А що ж може? А що ви бачите? Чужок, ви суть. Що дася нахуй, а? Попізалася, дася нахуй. Єбіться, підараси, нахуй, да? Нахуй ти, блядь. Єбіться нахуй, блядь! Тебе їбать будуть, нахуй! Підараси, блядь! Єбіться, блядь! Суки! Що дальше, а? Гандони, блядь! Єбіться, суки, а? Ти не правильно, що снимаєш, бо у мене не було. А що ж може, да? А що ви дальше, що, а? Ви, суки! Що дальше, нахуй, а? Попіздалася, дальше нахуй! В'єбіться, підараси, нахуй, так, да! Так підарас нахуй ти, блядь! В'єбіться, нахуй, блядь! Вони ж тебе їбать будуть, нахуй! Підараси, блядь! В'єбіться, блядь! Ти шо, суки! Що дальше, а? Гандони, блядь! В'єбіться, суки, а? Блядь, морда, сука, не видно. Нет, успокойся, слышь. Да нахуй, а? Ляш, сюда, сука, блядь. А? А ну попробуй, блядь. Ты, сука, сюда дальше, блядь. Надо было, сука, его нахуй гасить, нахуй сразу, блядь. Ебаный, блядь. Держите камера, камера. Попробуйте, блядь. Он сейчас спадет. Да. Ребятки, пожалейте, блядь. Кого? А? Тебя, сука, блядь. Нет. С кем был, нахуй? Телефон? Пожалейте, потому что, блядь. Я заяву на душу. Гандоны, блядь, ебаны. Сука, как вы задрали, блядь? Сука, как не осень начинается, так сука вас чмоу, блядь. Отсюда вы вылазите? Брызнули только человек, что мы подъехали, спугнули. Брызнули только что, 2 минуты назад. Только что? Лицо баллончиком у нас убежало, зеленый курточка. Это может второй, наверное? Может второй, зеленая курточка салата. А чем он был, Валерка, дай? Так, пацаны, давайте поработаем по району. Блядь, лицом баллончиком, а? Ты, блядь! Лицо баллончиком, нахуй, ты сможешь, а? Целую... Скотина, блядь, ебана! Порос закрой! Ты сможешь, а? Лицо баллончиком, а? Скотина! Попробуй нахуй! Скотина ебаная, блядь! Пошу нахуй! Понятно! Крупным планом в ебане, блядь. Зараз ты в ютубе в мене будешь, блядь. А ну еще раз давай. Черкач! Ничего, не. Я снимаю на видео. Конечно, черкач, блядь. Сука ебаная.
може подивитися, покажи. Ну. Бризнули теж, так попитка грабіжа. Пацани, треба, блядь, укрутити. Фамілія як? А то вони, може, бачили, що таксиста в куча політіла. Він приходить, ми сюди приїхали. А хто ти? Що употребляв? Я? Постояло. Я постояло. Що употребляв? Траву? Я сміюся. Я спортсмен. Да, я вижу. Я спортсмен. Ты смеешься? Не, я правду говорю. Конечно. А ты ко мне приди в Будвакан. Я тебе покажу, что такое, блядь, спортсмен. Ты понял? Куда прийти? Будвакан. На СИЗО, блядь, твоя прописка будет. Ну, конечно, разберемся на СИЗО, понятно? Ты, блядь. На СИЗО ты будешь тоже, блядь, разберусь, нахуй, понятно? Будакан, блядь, нахуй разберемся. Я, блядь, тебя нахуй встречу, блядь, понятно, да? Я Костик. Костик спортсмен. Я мастер спорта. Ботан. Смотрим. Так Тамбовский волк тебе, брат, блядь. Да не вопрос. Ну, понятно. Вашего братана, блядь. Конечно, не вопрос. Меня надо держать. Я Костик. Костик. Да. Там можно смеяться. Так, ты же душевил сушить? Да. Охуеть, блядь.